Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 грудня. Сьогодні у випуску. Сумська міськрада відмовилася підтримувати відставку президента. Геннадій Мінаєв взяв участь у флешмобі студентів. До кінця тижня опали листя та гілля з міста зникнуть, обіцяють у комунальному підприємстві «Сумежитло». В обласному центрі відкрили 3 філії Сумської художньої школи. 2 проєкти рішення, більше 3 годин обговорень. Сесія міськради прийняла звернення до президента України у редакції промерської фракції «Рідне місто». На відміну від проєкту «Батьківщини», там відсутній пункт щодо добровільної відставки президента України Віктора Януковича. Дежавю. Сесія Ради міської розпочинається за сценарієм обласною. Залу знову наповнюють студенти з плакатами. Посилаючись на резолюцію Сумської громади, фракція «Батьківщина» оголошує свій проєкт рішення. Добровільної відставки з посади президента та призначення дострокових виборів президента. Опозиція також вимагає притягнути до відповідальності осіб, винних у кровопролитті під час мирних акцій у столиці, та відправити у відставку уряд Миколи Азарова. Майже аналогічний текст містить звернення рідного міста. Різниця лише в одному пункті. Ви звертаєтеся до президента і першим пунктом просите його піти у відставку. Яка різниця? Одним із пунктів. В чому тут логіка? Ваше звернення є беззубим і ні до чого не приведе. Це вимога не депутатів від «Батьківщини», це вимога кожного, хто стоїть в цьому залі, кожного громадянина, кожного, хто вийшов на площу. Ми вимагаємо відставку президента, добровільну відставку президента. Звертатись до нього вже немає сенсу. Це треба вимагати. Громада вимагає цього рішення. Обговоренням тексту звернення присутні не обмежуються. Слово по черзі беруть усі охочі. Лунає звинувачення на адресу регіоналів. Я свідчу, вчора вночі, особисто, ввечері, я розмовляв з людьми, які їхали на Київ від партії регіонів, і старший був у них Юрій Перепека. Голова міських регіоналів усі звинувачення спростовує. Сьогодні ранком було розповсюджено брехливу інформацію. Ті фото, які були викладені в інтернеті з номерами автобусів, всі ті автобуси сьогодні стояли всю ніч біля стадіону «Ювілейний». Я особисто це бачив. З чого сир-бор? Ну, навіть якщо навіть партія регіонів зібрала своїх прихильників, посадила в автобуси, відправила на який мітинг? Що тут кримінального? Якщо їхали прихильники партії регіонів, то це їхали дорослі люди, а не діти, про яких казав Юрій Павлович. Це дві великі різниці. Дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Мало того, ніхто нікуди не їхав вчора. Після 3 годин палких суперечок – довгоочікуване голосування. Для «Батьківщини» воно стає провальним. Натомість звернення рідного міста набирає 52 голоси. Таке рішення міських обранців студентів обурює. Перед трибуною вони влаштовують лежачий протест. У такому флешмобі бере участь і міський голова. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цьому перша політична частина сесії добігла кінця. До розгляду господарських питань депутати повернулися лише по обіді. Чим завершилась сесія міськради, дивіться завтра в інформаційній програмі «Об'єктив».І знову вибори. 26 січня по округу номер 27 призначено проміжні вибори депутата Сумської міської ради. Відповідну постанову ухвалила виборча комісія, повідомляє муніципальний портал. Початок виборчого процесу по одномандатному мажоритарному округу номер 27, до якого входить 2 дільниці, оголошено з 7 грудня. Сумчани обиратимуть депутата замість Олександра Колдовського, котрий раптово помер восени. Голосуватимуть жителі вулиць Дем'яна Короченка, Заливної, проспекта Лушпи. До кінця тижня опале листя та гілля з міста зникнуть, обіцяють у комунальному підприємстві «Сумежитло». Сміття прибирають понад півсотні робітників, задіяна спецтехніка і, головне, на боці комунальників – погода.
На війну з опалим листям та гіллям щодня виходять 60 комунальників. Озброєні граблями, поруч – важка артилерія. У такому режимі КП «Суможитло» працює із 15 жовтня. Вивезли вже практично 1000 кубометрів листви. Роботи не зупиняються, як я сказав. На даний момент сьогодні працює 4 автомобілі. На завтра ми плануємо виїзд 7 автомобілів на лінію і будемо всю листву вивозити. На підприємстві, кажуть, чекали, доки листя набере вологу, а отже вагу. Так і прибирати краще, і машини не ходять порожніми. Вони йшли заповнені листвою, а весу в ній було всього 200-500 кілограмів. Зараз ми грузимо повні автомобілі, і цей автомобіль вже везе як мінімум 5-7 тонн листви при тому ж об'ємі. Роботи, додають, повалені дерева. Багато часу витрачається на їх розпил та вивезення. Використовують і спецтехніку, аби зрізати пошкоджене гілля. Поки не прибраними лишаються хімістечко, Курська, частково вулиці Гамалія та Кондратєва. В минулому році у нас були дуже великі проблеми по тому ж хімгородку, тому що нам передали ці дома в обслуговування з 1 ноября, і консалт, предыдущая компанія, яка обслуговувала хімгородок, листву не вивозила зовсім. І коли ми зайшли на цей район на ринок услуг, то ми не все встигли вивезти і довозили це весною. В цьому році я вважаю, що по порівнянню з попереднім роком, ми як мінімум на 70% краще це робимо. І я думаю, що жителі повинні це побачити. Оптимістичними прогнозами тішать синоптики. Сніг цього тижня не очікується. Тож «Суможитло» сподівається вчасно вивезти опале листя. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. Швидка у безпеці. Державна служба охорони вирішила потурбуватися про місцевих медиків. Запозичивши досвід запорізьких колег, сумські правоохоронці за власний рахунок обладнали системами GPS-контролю дві карети швидкої. Тепер у разі нападу на лікарів їм на поміч відразу примчать міліціонери. Наприкінці травня у Запоріжжі пацієнт жорстоко вбив фельдшера однієї з бригад швидкої. Чорні списки, наряди міліції, тривожні кнопки. Аби убезпечити медиків серед низки варіантів, у Запоріжжі тоді обрали систему GPS-контролю. Досвід колег вирішили перейняти сумські правоохоронці. Ці бригади швидкої медичної допомоги мають можливість подати сигнал тривоги на пульт Державної служби охорони, і за цим викликом виїде негайно на протязі до 3 хвилин міліція охорони, надасть необхідну допомогу. Поки обладнати вдалося дві машини швидкої. У них встановлено GPS-приймач. Кожен лікар, котрий їде на виклик, у разі небезпеки тисне на тривожну кнопку, яку тримає при собі. Ну, от ви побачили сигнал тривоги. Автомобіль номер 1 бригади «Мерседес», вказуючи державний номер і кодовий номер по системі. От тут у переліку. Перехрестя Петропавлівської і Червоної площі. Машина служби охорони, що знаходиться на найближчій відстані від лікарів, одразу реагує на виклик. У швидкій кажуть, умови праці дійсно небезпечні, тому тривожна кнопка стане в нагоді. Доволі таки часто ми співпрацюємо з працівниками міліції, Державної служби охорони при виїзді на виклики, як вже сказав Віталій Вікторович, пов'язані з безпорядками, які відбуваються в місті, особливо в нічний час. За останні 2-3 місяці 4 чи 5 разів ми зверталися за допомогою до працівників міліції. Коштом обласної держслужби охорони обладнали дві карети швидкої. Загалом на станції екстреної медичної допомоги області 97 машин. Це, на жаль, небезпечна робота, як стосувалося. Тому система GPS, яку ми сьогодні будемо розглядати, це приклад, на мій погляд, яку можна впроваджувати у нас в системі екстреної медичної допомоги. Медики задоволені, вирішується питання їх безпеки. Тепер, кажуть, запорізька історія із фатальним закінченням має менше шансів повторитися на сумській землі. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. В обласному центрі відкрили 3 філії Сумської художньої школи імені Лисенка. Завдяки цьому кількість учнів збільшиться втричі. Змогу опанувати мистецьку справу отримали діти хіммістечка Курського та Роменського мікрорайонів. Тож пропорції, де от рука, тобто рівномірно. З лівої сторони справа, може, де от вбавляємо, прибавляємо. Ці моменти, дивимося пропорційно, де впадина, теж стараємося. І в глибину так, лепить двома руками.
Тут професійні педагоги допомагають вихованцям відкривати нові грані таланту. Під час навчання місце для експериментів завжди є, запевняють вчителя. Це те, що йде з дитинства, це увлечення, переростаюче, потім далі більш професіонально займатися. Спочатку є бажання рисувати, потім це обретає якісь більше, як цемент, більше застиває, ти вже знаєш, що хочеш і знаєш, куди йти, далі розвиваєшся. Кожен день повинні щось нове учити, узнавати, тобто познавати, як учні, так само і я. Дітям тут дають початкову академічну освіту. Основні предмети, які вивчають протягом 4 років – малюнок, живопис, композиція, скульптура, історія образотворчого мистецтва, графічна техніка. Я тут навчилась рисувати натюрморти, пейзажі, композиції. Мені тут дуже подобається, тут дуже хороші вчителі. Учать, як будувати там різні предмети, рисувати. Я дуже люблю рисувати. З дитинства рисую. Вже 2 роки займаюся в художественній школі. Школа розрахована на 150 дітей та бажаючих опанувати ази мистецтва набагато більше. Саме тому у Сумах відкрили 3 додаткових філіали школи – на Хіммістечку, в Курському та Роменському мікрорайонах. Викладання у філіях нічим не відрізняється від того, чому навчають у головному корпусі на Псельській. Керівники закладу запевняють, на більшість учнів чекає велике майбутнє у світі мистецтва. Саме тому школа розпочала співпрацю з Люблінським університетом Марії Кюрі-Складовської. Ми підписали угоду про наміри. Тобто ми розпочинаємо активну і тісну співпрацю з обмінними виставками, з обмінами дітей і, так сказати, на перспективу навчання їх там. На сьогоднішній день 3 учні в нас навчаються, наші випускники, і 2 вступили в 7-му році. Поки ж вирішують побутові проблеми. За 100 тисяч бюджетних коштів зробили ремонт аварійного приміщення, відновили ганок та відремонтували класи. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоян.